Псалом Давида, псалом 27. Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятись? Господь твердиня мого життя, кого мені лякатись? Коли будуть наближатись до мене вороги мої, щоб пожерти тіло моє, мої гнобителі та мої вороги, вони спотикнуться і впадуть. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, навіть тоді буду надіятись. Одного я прошу Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі всі дні мого життя, щоб я міг дивитися на красу Господню, в храмі його пробувати. Бо в час неспокою він заховає мене, заховає в скинії своїй, заховає таємно мене в оселі своїй, на скинію підійме мене. Тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, тоді принесу жертви Господу і буду радісно співати хвалу йому. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу до тебе, змилуйся наді мною і обізвись до мене. Від тебе говорить серце моє, шукай лиця мого, Господи, буду шукати лиця твого. Не відвертай від мене лиця твого, не відкинь гніві раба твого. Ти допомагав мені, і не залиш мене в спасінні мого. Коли батько мій і матір моя залишили мене, то ти, Господи, прийняв би мене. Покажи мені дорогу свою, Господи, і веди стежкою рівною заради ворогів моїх. Не віддай мене на поталу ворога моїх, бо облудні свідки постали проти мене і палають злобою. Але я вірю, що бачу милість твою, милість Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай кріпиться серце твоє і надійся на Господа. Амінь.